Харківщина готується до чергових президентських виборів, що відбудуться 31 березня. Які роботи ведуться, розповіли в обласній державній адміністрації. Подробиці в сюжеті. Нагадаємо, що виборчий процес в Україні стартував 31 грудня 2018 року, а саме кандидати розпочали свою передвиборчу діяльність. 18 лютого були створені окружні виборчі комісії. Всього по Харківській області їх 14, у тому числі 7 по Харкову та 7 у районах і містах області. Станом на сьогодні у нас вже утворено 14 окружних виборчих комісій. Вони забезпечені всім необхідним обладнанням, інвентарем, оргтехнікою, приладдям і так далі. Відповідно до календарного плану, до 12 березня поточного року утворюються дільничні виборчі комісії. На сьогодні триває процес утворення виборчих комісій і органи виконавчої влади та місцеве самоврядування прозвітували обласній адміністрації, що вони готові забезпечити дільничні комісії у повному обсязі всім необхідним обладнанням. Крім того, з метою належної підготовки виборів, чергових виборів президента України утворено обласну робочу групу, до складу якої увійшли як керівництво обласної державної адміністрації, її структурних підрозділів, а також територіальних органів, підприємств, установ та організацій в Харківській області. Так, наприклад, туди увійшли представники Укртелекому, які забезпечують надійний зв'язок, представники Головного управління національної поліції в Харківській області, Державної служби надзвичайних ситуацій, протипожежна безпека, Харківобленерго, надійний енергопостачання, ну і так далі. Чиновник наголосив, що облдержадміністрацією приділяється особлива увага забезпеченню прав і можливостей для осіб з інвалідністю. У день виборів встановлять переносні пандуси та залучатимуть волонтерів. Якщо приміщення в деяких виборчих дільницях знаходяться на другому поверсі або там мають якісь перешкоди, будуть залучати волонтерів, які будуть допомагати особам з інвалідністю дістатися до безпосередньо кабіни для голосування. Щодо списків виборців, то система ведення Держреєстру Харківської області охоплює 42 відділи ведення та регіональний відділ адміністрування. В Харківській області на сьогодні більше 2 мільйонів виборців. З них більше 1% не здатних пересуватися самостійно. Кожен виборець може особисто перевірити інформацію про своє включення або не включення до Державного реєстру виборців, звернувшись до програмного ресурсу «Особистий кабінет виборців» на сайті Центральної виборчої комісії. Якщо у зв'язку з навчанням, виїздом за кордон, роботою чи іншими подіями виборець не може проголосувати на виборах президента України 31 березня за зареєстрованим місцем перебування, проживання, він може тимчасово на період їх проведення змінити місце голосування. Яким чином це можна зробити? Звернутися до відділів ведення Державного реєстру виборців за місцем проживання чи перебування. Важливо, що заява виборця про тимчасову зміну місця голосування подається виборцем особисто. На даний час такою можливістю в Харківській області скористалося більше 6 тисяч осіб. Якщо за станом здоров'я виборець не може прийти на дільницю, можна проголосувати вдома. Для цього необхідно звернутися до відділу ведення Держреєстру, написати заяву, додати довідку з медичної установи. Губернатор області Юлія Світлична особисто неодноразово наголошувала на дотриманні законності проведення виборів в Харківській області. Можу сказати, що в Харківській області ми не допустимо жодної фальсифікації. Я знаю чітку позицію Генеральної прокуратури про прозорі та чесні вибори. І знаю позицію Служби безпеки про те, що вибори – це не просто волевиявлення народу, це питання національної безпеки. Тому з нашого боку повна підтримка. Нагадаємо, що на сьогоднішній день претендують на посаду президента України 39 кандидатів. Анна Почапська, Віктор Сіріков, Вечірні новини.